Головні ялинці міста – так. Однак новорічна красуня буде в режимі карантину. Масові гуляння та скупчення людей під табу. Все через очікуваний локдаун з 8 січня. У мерії кажуть, бажання людей отримати новорічний настрій буде здійснене. Однак головне, аби криворіжці дотримувались правил безпеки. Подібний сценарій буде і в інших районах. Виключно ялинка, виключно вхідна група у вигляді ялинкової іграшки, прикраси і будь-яких інших, встановлення інших атракціонів, встановлення інших гірлянд, інших новорічних прикрас встановлюватися не буде. Треба не забувати всім нам і мешканцям нашого міста про те, що на території України ще досі триває карантин. І, на жаль, статистика показує про те, що люди хворіють і, на жаль, помирають. Тому найголовніше під час святкування якраз новорічних свят треба не забувати про своє здоров'я. З 8 січня вступає в силу посилений карантин, який прийнятий постановою Кабінету міністрів. А і обмеження в тому, що і обмежується проведення будь-яких культурних заходів. Тому для створення так званого новорічного настрою для наших мешканців все ж таки встановлюємо ялинку, однак будь-яких свят, будь-яких відзначань навколо цієї ялинки організовуватися не буде. Невеличкі ялинкові містечка встановлюються сьогодні також у районах, однак вони також будуть працювати в режимі карантину. З дотриманням всіх карантинних заходів, засобів індивідуального захисту, недопущення збору великої кількості людей, тому треба думати про себе. Про себе, про своїх дітей і про коло тих людей, з якими ти спілкуєшся щодня.